Іракський парламент заборонив прапор Ізраїлю. В Іраку офіційно заборонили використання ізраїльського прапора. Про це пише видання Гаарец. Парламент Іраку затвердив реалізацію вже прийнятого закону, який криміналізує публічну демонстрацію прапора Ізраїлю. Поштовхом послужило масове застосування прапора цієї країни під час мітингів за незалежність іракських курдів в цьому році. Такий знак солідарності курди продемонстрували після того, як прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху, єдиний в регіоні лідер, підтримав наміри курдів. Його портрет також часто піднімали на мітингах за незалежність в іракському Курдистані. Однак, яке саме покарання чекає порушників, поки не повідомляється. Відзначається, що рішення стане обов'язковим для державних відомств. Ірак і Ізраїль не підтримують дипломатичні відносини. Нагадаємо, напередодні референдуму в іракському Курдистані прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, що підтримує ідею незалежного курдської держави на Близькому Сході. 25 вересня 2017 року в іракському Курдистані пройшов референдум про незалежність від центрального уряду в Багдаді. За даними курдської влади, 92,73% проголосували за незалежність. Ірак не визнав ці результати. За матеріалами сайту news.com.